до Донецького напрямку, зокрема, навіть, я би сказав, Бахмутського напрямку. Тому що зараз це виглядає найбільш активна ділянка фронту. Тут за останні дні відбулися зміни на користь окупантів. Після того, як їм вдалося зайняти населений пункт Кодема, він від Бахмута на відстані 14 кілометрів, ось вона Кодема. Є дані про те, що окупанти просунулися ще й до Миколаївки другої, і аналітики Deep State, вони буквально свіже оновлення на карті зробили і знайшли підтвердження на тому, що справді росіяни перебувають у Миколаївці другій. Ось це два населені пункти, які фактично вже лежать, зокрема Миколаївка друга, на дорозі південного напрямку до Бахмута. Ось воно цю зміну, зрештою, ви можете спостерігати. Так карта виглядала 13 вересня, так вона вже виглядає 14-го. Тобто там просування є, і це насправді один з найбільш загрозливих напрямків для Збройних сил України. Ще раз, 13 число, 14-те. Просуваються сили противника і, зокрема, силами вагнерівців. Вони там здійснюють атаки. Ще один активний бій ведеться в районі Спірного, Білогорівки та Григорівки. Це межа Донеччини та Луганщини, і це фактично ті напрямки, про які говорять представники офіційної влади, зокрема Сергій Гайдай, але я би не поспішав із висновками, які озвучує голова Луганської військово-цивільної адміністрації, адже він стверджує, що українські захисники ледь не вже не наблизилися до околиць Лисичанська та Сєвєродонецька. Як ми бачимо по карті, ні, до цих міст, які ми дуже хочемо повернути і обіцяли захисники наші повернутися до них ще далеко, але певні просування є. Ось подивіться ще раз на карту, зміни. 13 числа це виглядало ось так. 14-го українські бійці підібралися поближче до Білогорівки, зараз це сіра зона, Спірне, Білогорівка, зараз все це спірна зона, зараз це все сіра зона, точніше, і тут теж ведуться активні бої, хоча рашисти і їхні пропагандисти повідомляли про те, що українські війська вже помічено в Білогорівці. Не знаю, правда чи ні, але суть полягає в тому, що українці поступово просуваються, поступово вони, розуміючи слабкість противника, тиснуть із південного берега Сіверського Донця, адже поруч із Білогорівкою у нас синьою смужкою далі до Озерного простягається Сіверський Донець, і це південний напрям. В цей же час на півночі цієї зони, на лівому березі Сіверського Донця, відбувається наступ наших сил на лиман. І цей наступ повільний, але активний. Адже днями було деокуповано Святогірськ, і звідси до лимана зовсім мало. По-перше, в Святогорську є верхові позиції, які дозволяють нам активно вести артилерійський вогонь по укріплених районах окупантів, і Збройні сили України продовжують штурмувати лиман. Більш того, ви можете ось тут на карті побачити, що в районі старого каравану Брусівки є плацдарм уже на лівому березі Сіверського Донця. Відповідно, я сильно сподіваюся, що лиман найближчим часом буде взятий нашими захисниками, і це дасть змогу робити паралельне просування двома берегами Сіверського Донця, до чого воно приведе, а отут вже не будемо лізти поперед батька в пекло. Сподіваємося, що це призведе до подальшої деокупації наших територій. Щодо тієї зони на Харківщині, яка була звільнена українськими захисниками в ході великого наступу, ось вся ця синя зона, тут потрібно багато зараз іще роботи провести, адже потрібно розміновувати території. Тут дуже багато мінувань, і сапери-розміновувачі говорять про те, що неймовірно збочена фантазія у рашистів, мінували все, мінували хаотично, мінували за допомогою дистанційного мінування, тобто запускали снаряди зверху, вони опускалися і мінували територію дуже хаотично. Відтак, для повернення повноцінного миру потрібно провести велику роботу. Штурмові передові підрозділи ЗСУ звільнили цю територію від окупанта, зараз подальші дії потрібно виконувати. І напередодні міністр оборони Олексій Резніков недарма у своєму інтерв'ю виданню Financial Times заявляв, що є ризики ударів із флангу від противника. Тому
цю зону, її потрібно закріпити за собою. Успіх потрібно зацементувати, забетонувати. Тим паче, що є дуже кумедні повідомлення навіть щодо обробки техніки, щодо опрацювання тієї техніки, яку нам вдалося затрофеїти в ході наступу. Наприклад, видання Орікс, яке підраховує втрати противника, воно зазначило, що ось він перший офіційно затрофеєний Збройними силами України танк Т-62, який був випущений на початку 60-х років, і ось цей металобрухт потягнули на війну рашисти, і відповідно Збройні сили вже його затрофеїли. Тож з цим всім металобрухтом ще потрібно дати ради. Не все там металобрухт, звісно, там є майже нульова техніка, яку потрібно опрацювати, десь поремонтувати, десь вже ввести в склад підрозділів Збройних сил України.